кожна хвороба, то дуже велика неприємність. Але коли поганий зір, і над тобою висить можливість, що ти взагалі не будеш бачити світа Божого, як то кажуть, то страшно, страшно. У мене дуже давно проказовість. Останні роки почала наростати катаракта. Ну, лікарі кажуть, поки що до зіниці ока не дійшла, ще не оперувати, можна не оперувати. І раптом я щось читала, пішла я на курси англійського, стала ходити кілька разів, дивлюся, я нічого не бачу, у мене все пливе перед очима, жовті плями і пливе. Я злякалася, побігла до лікаря, а мені кажуть, у вас атрофується сітківка ока. Атрофується, тобто відмирає. А сітківка – це як екран в кіно, на якому проєктується все, що ми довкола, на що ми дивимося. І от розумієте, я ясно перелякалася, пішла в очну клініку медінституту. Вони мені подивилися, обстежили і кажуть, треба робити укол просто в око. Я думала, десь коло ока. Ні, просто в око, укол. Для того, щоб відживити трошки сітківку. Зробили мені обстеження, зробили мені той укол, виписали мені ліки. Витратила я більше, як 3 тисячі гривень, а мені абсолютно краще не стало. А ще призначили краплі від катаракти, катахром називається. І в мене від тих крапель почалася страшна алергія з очима. Навіть лікар перелякалася, капати не можна. Значить, лікувати не можна, оперувати не можна, тому що якщо поставити нову зіничку і катаракту удалити, то нічого не дасть, бо сітківка не працює, нема на чому відбиватися то, що довколишньому світу. І роби, що хочеш. Сліпота над тобою висить, то страшно. Єдина надія на Бога. І раптом мені дзвонок додому. Моя товаришка Галина дзвонить, а в неї подібні проблеми з очима. Ну, може, трошки краще, не знаю. І каже, є фірма, яка розповсюджує прилад лікувальний, називається Smart Life. В переводі то значить здорове життя. Давай підемо. Я не то, що пішла, я побігла на наступний день. Бо то воно єдине було, бо страшно не бачити світу, то страшно. І що я хочу сказати, коли сітківка хвора, то все перед очима так пливе, коливається, ніби ти занурюєш голову в воду. Як ви в морі, в річці дивилися, так все колишиться. Отак в мене все пливло перед очима. Я вже 2 роки абсолютно нічого не читаю. Я не можу. І в мене перестало оце коливання, прекратилося. Ну, зір не падає. Я сподіваюся, що він покращиться. Дай Бог, щоб то так було. І що я хочу сказати? Раз ви всі сюди прийшли, значить вас, напевно, теж Бог привів. Я бажаю всім здоров'я. І нехай прилад лікування Smart Life вам допоможе.